ваш прогноз стосовно нового голови? Ну, дивіться, наскільки я проінформований, Марія Савка має родича, який працює з Єрмаком, який її лобіюють. А з другого боку, є Івасик, який теж має якихось друзів в адміністрації президента. Тобто я вважаю, що ці дві кандидатури є найбільш ймовірними, оскільки їх вже тривалий час педалюють. Бачите, до чого ми скочуємося? Ми призначаємо такі високі посади, як голову обласної державної адміністрації, хто в кого кум, хто з ким знайомий, але ніхто не піднімає досьє, а що ця людина зробила. І від того наша найбільша проблема. Пане Віталій, я тут вважаю, що людина, яка працювала при Порошенку, так вона автоматично пише заяву заступники. Це політичні посади. Вони виведені поза державною службою, голова і заступники, і вони пишуть заяви. Як тільки президент міняється, вони пишуть заяви на звільнення. Тобто вони би мали піти. Ну, то це логічно, щоб вони пішли, тому що як може людина в команді Порошенка працювати з Зеленським? Це саботаж.